Заняття у музичних школах по 1500 гривень на місяць. Така інформація майже тиждень тому з'явилася у мережі. Обурена громадськість одразу зібрала екстрене засідання, де навіть демонстрували проєкт рішення про зміну вартості навчання та переведення закладів естетичного виховання на самоокупність. Правда, без конкретних цифр. Утім, довести справу до логічного кінця чиновникам не вдалося. Проєкт або так звану концепцію розвитку шкіл відправили на доопрацювання. У мерії ж порадили не пліткувати про занадто високу ціну навчання і дати час розібратися. Отже, про усе це по черзі і врешті про те, що вирішили владці Дніпра. Дивимося. Палацу машинобудівників закінчуються останні приготування. Із перших акордів навіть непідготовленому глядачеві зрозуміло – репетиція перед значним концертом. Та юбілей – це дуже важливе событие. Зараз у нас вже репетиція. Вихованці та викладачі 6-ї музичної школи зосереджені як ніколи. Навчальний заклад відзначає свій 65-річний ювілей. За кулісся гуде, наче вулик. Наприклад, домбрист Кирило Колібабчук відшліфовує свою партію. Юний музика додає, на ювілеї відбудеться його перший самостійний виступ. Самі з тріо будемо грати. Сложності ансамблю, що не сам по собі граєш, а треба ще слухати співробітника, ви концертмейстер. А у гримерці гучно розігрується колектив «Віват Мюзік». Випускники 6-ї музичної школи зібралися через 5 років знову, аби заграти на ювілеї. Вместе росли, вместе играли, вместе переживали. Ми не просто вчились в музикальній школі, як звичайно буває, приходять, там поіграли на уроки, все. Ми в ній, можна сказати, жили більше, ніж в общеобразовательній. А це директорка закладу Наталія Іванова. На генеральній репетиції укотре переглядає сценарій та роздає останні вказівки. Зізнається, хвилюється, наче вперше. Навіть попри те, що більше 30 років очолює заклад і випустила майже 3000 вихованців. Це у нас от якийсь етап, коли от ми вирішили наступну зміну, і ми дивимося, а що у нас вийшло. І в той же час це день, коли до нас приходить огромне кількість наших бувших випускників. Це люди, які Они с музыкой не связаны, но музыка с ними всегда, и они стали людьми совершенно другого уровня, духовно, морально. Та поки діти натхненно готувалися до концерту, дорослі скликали екстрену нараду. Усе через скандальне рішення міськради, мовляв, плата за навчання у музичних школах Дніпра має збільшитися із 200 до 1500 гривень. А це загрожує закриттю майже всіх музичних шкіл міста. Предлагаема вами методика 20-20-60 приведе к увеличению учащихся или к уменьшению. Наша задача зараз зберегти существуючий контингент. Конкретні цифри у документи, правда, не вказані, але прописано, що безкоштовно вчитимуться пільгові категорії за півціни. Талановиті діти усі інші сплачуватимуть у повному обсязі. Проаналізувавши ринок, ми дійшли висновку, що не завжди школи естетичного виховання можуть склати гідну конкуренцію на цьому ринку та запропонувати якісні та сучасні освітні послуги. Чиновники виправдовувалися, із майже 7000 вихованців лише 500 стали лауреатами музичних конкурсів, а на утримання закладів не вистачає грошей. На 18 музичних шкіл Дніпра із бюджету виділяють усього 126 мільйонів гривень. До того ж, говорять чиновники, рівень викладання, як власне і умови, бажають кращого. Кожна конкретна школа повинна взяти свою конкретну ситуацію і пропонувати своє розвиття цієї школи. А ми цього не робимо. Ні для кого не секрет, що у нас більшість дітей, які ходять в музикальну школу, це удовлетворення не збившихся амбіцій батьків. Однак із такою позицією члени комітету із гуманітарних питань категорично не погодилися. Ми хочемо, щоб всі діти, особливо не талантливі,
имели возможность учиться в музыкальных школах и хотим, чтобы они в них учились бесплатно, платно, с помощью грантов, с помощью манны небесной. Но мы хотим, чтобы как можно больше детей училось в музыкальных школах. А потім у соцмережах з'явилися численні звернення на підтримку музичних шкіл. Громадськість відверто говорила, такий підхід може знищити музичну освіту у Дніпрі. В нашу бытность, например, ходила и витала такая идея, например, расформировать театр КВН ДГУ. Ну, потому что они были такими вольнодумцами, потому что вот они не поддерживали на тот момент действующую власть. И я вам хочу сказать, что у руководства города тогда была однозначная позиция, такого не будет. В Днепре ни один театр не закроют. То, что создавалось поколениями, должно быть сохранено. Проект решения про осучаснення музичних шкіл мали прийняти на сесії міськради. Та депутати вирішили, що він трохи сируватий і відправили на доопрацювання. А міський голова попросив не пліткувати про захмарну плату і дати час розібратися. Ви знаєте, що учителям в музикальних школах і преподавателям доплачують в карман? Ну знаєте чи ні? Знаєте. Я не говорю, что мы должны просто-напросто все эти вопросы, так сказать, ликвидировать под нож. Но, по крайней мере, дайте нам возможность разобраться. А не сразу виносити в паблік, бігати і кричати 1500 гривень. Офіційних коментарів про нову концепцію директори музичних шкіл не висловлюють. Утім, досвідчені фахівці зі сфери музики говорять, оптимізацію закладів слід проводити після обговорень із їхнім керівництвом і окремо зробити прорахунки для кожної музичної школи. Я розумію, всі хочуть, щоб як-то школи там і зарабатували. Вони можуть заробити тільки іскусством. Виступати концертами, вони і так виступають. Вы знаете, и все мы, это зависит от воспитания тех людей, которые могли бы спонсировать вот эти вещи. Вот где плохо у нас это. Урешті уже цього тижня міські чиновники оголосили, оплата у школах коливатиметься від 200 до 350 гривень. Додаткові заняття, суму їх визначить кожна музична школа окремо, сплачуватимуть офіційно у касу закладу. А допрацьовану концепцію презентуватимуть через місяць на сесії міської ради. Тим часом у палаці машинобудівників повний аншлаг. Глядачі прийшли підтримати юних музикантів, бо вважали, через оптимізацію це може бути останній їх концерт. Это безобразие полное, это не оптимизация, это, я считаю, просто развалить эстетическое и культурное воспитание детей. Даже если они, скажем, не будут великими музыкантами, но получат прекрасное воспитание. Воспитание, которое получали все во все времена. Тетяна Полякова, Іван Біленко, Євген Олінський та Богдан Пападін. Деталі підсумки.